Всім вітання, шановні пані та панове, з вами Арбумен. Сьогодні ми знаходимося у селі Лищин Житомирського району, і на порядку денному у нас оцей горішок. Сам по собі, як горіх, він трохи великуватий. Тут у нас ще йдуть дроти з боку дороги, на якій я стою, і дроти йдуть від стовпа у бік хати, водна хата. Ось це все дерево ми сьогодні будемо прибирати. Ось будемо прибирати його дуже акуратно, бо просили, щоб все було ціле і неушкоджене. Але ми і так це все так зробимо, так що залишайтесь з нами. Додивіться це відео до кінця. Підпишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. А ми полізли.
Озеро купається Мона. Вода там? Да. Да. Це все трухляве. Диви. Диви, як тече. Водоспад.